Велична подія на Фентералях – освячення іконостасу та дзвільниці – розпочалася за доброю українською традицією. Поважного гостя єпископа Коломийсько-Чернівецької єпархії Василія Івасюка у зелені зустріли у національних строях з хлібом і сіллю та віршованими рядками. Священний владико, раді вітати вас на наших колегах, нашій парафії, звісно, Святого Духа. Щиро вас вітаємо і просимо вашого благословення на нашу церковну і на нашу парафію. У наші хлопці не вмирали від куль, осколків, ні, хвора. Господи, благослови нашу землю миру. Ну а світ, знаєте, був би участковий світ, це була була рагузова, їх би була нас. На Голосині, хай Бог благослови наше село, наші присіл, Фентераль, молод, дітей всіх вас, миром, здоров'ям, всіх гостей, у ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отже, цим ключем далі відкривайте храм Божий. Чи не віддавати йому ключ? Віддавати чи не віддавати? Віддавати. І отже, благословить вас, всю парафію, меценатів наших, гостей з Києва, всіх, дай Боже, всі вам з Росії, з води, аби ми всі могли завжди, як казав тут хлопчина, накормитися. Далі преосвящений владика Василій Івасюк відслужив божественну літургію у храмі зіслання Святого Духа. Співслужили єпископу отець Мітрат Богдан Михайлина, парох Володимир Андрусяк, отець Олексій Гуляк, отець Григорій Данчишин, отець Андрій Буцак, отець Микола Костик та отець Мирон Тимів. Ми хаймо мене, Господь, Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і навіки вічні. Високопреосвященніше архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира. Преосвященніше єпископа нашого Кир Василія. Нехай Господь задає царстві своєм завжди нині повсякчас і навіки вічні. Святійшого Вселенського Кирея Франциска, Папу Римського, Блаженнішого Патріарха нашого Святослава, Високопресвященніша архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, Боголюбових єпископів наших, весь священнический діяконський монашеський чин, Богобережний народ наш, проміння все воїнство, по всякчас згадує фундату і доброчинців, храму всього, всіх вас, християни, Господь, возгоди в царстві свій, завжди по всякчас і навіки вічні. Своїм співом богослужіння прикрашав дитячий хор села Зелена під керівництвом Ірини Глущук. По закінченню літургії єпископ нагородив патріаршою грамотою жертводавця депутата обласної ради Руслана Осташука, який приклався до доброї справи. Дозвольте сьогодні такий гарний історичний для нашого села день подякувати вам за молитву, подякувати вам за благословення, побажати вам здоров'я, любові, натхнення, правління у такій вашій на сьогодні службі. А від нашої парафії ми хотіли вам подарити такий подарунок, який буде завжди нагадувати про наш край, про нашу маленьку церковку, бо у нашому куточку учасника Фентера. Всього самого-самого найкраще вам і це вам на пам'ять. Піцьку гарну церкву маєте, бачите, я буду завжди пам'ятати, Господи, благослови. Також відзначили подяками парафіян, які впродовж цього часу беруть активну участь у житті церкви. Владика Василій звернувся до паруха храму отця Володимира і побажав йому й надалі вірно служити Богу, громаді та матері церкві. Правда, гарний храм. Ви знаєте, тут хочеться молитися. Храм – то і так душа нашого села. Хтось сказав, що це є куточок, але направду це не куточок, це є центр. Хочеться молитися. Знаєте? Такий гарний, прекрасний, дерев'яний. І чується тут молитва. Велике спасибі тим жертводавцям, що то збудували і так далі. Все не буде жертвувати. Той вже тут немає, звичайно. Хочу бути вам, тому що ви його наповняєте молитву. Це чудовий іконостас. Здоров'я вам, щастя, дай Боже, вашій дружині, нехай ви послужите найкраще нашим людям. Ми сьогодні щиро вдячні Богу і день,
Сьогодні ми повторюємося словами апостолів, яких з Христом були, коли було переображення, що добре нам тут бути. І насправді, нам добре тут бути разом з вами, тому що від вас відчувається лагідність, любов до нас, священників, до парафіян. Від вас відчувається віра, яку ми маємо наслідувати. Тому нехай Господь допомагає вам у нелегкому служінні служити Богові і служити українському народові і святій Вселенській Апостольській Церкві. Опісля процесійною ходою парафіяни спільно з духовенством вийшли на освячення дзвінниці. Бог благословить і жертводавців всіх.